50 світлин фотохудожника з Маріуполя Артема Березнева представлені у Хмельницькому обласному художньому музеї. До Хмельницького автор світлин разом із родиною переїхав на початку березня і одразу знайшов друзів по хобі. Мені запропонували прийти в Хмельницький клуб фотографів, познайомились з місцевими фотографами, сподобались роботи, ми зустрілись з директоркою і вона запропонувала зробити персональну виставку. До війни Артем працював на заводі, тому, каже, на світлинах можна побачити знімки підприємства. Це тематика міста Маріуполя до тимчасової окупації. Це переважно у нас два підприємства, це заводи. Тут ми бачимо заводську тематику, але є і багато моря, багато степу, все це об'єднує Маріуполь. Це і морські пейзажі, і лімани, і завод, і вулиці міста, і захід сонця. Це все передає загальну картину. Підтримати автора світлин прийшла його родичка Ганна, яка з 2004 року жила в Маріуполі. Споглядаючи світлини, згадує мирне життя, але, каже, не забуває, що довелося пережити. Ми півтора місяці в погребі сиділи, через вікно туди лазили. Ой, страшно. Яким було ваше життя до війни? Прекрасно було, прекрасно. А ці прийшли, як вони себе називають, освободителі. Вони освободили нас від хорошого життя. Жалко було лишати все там. З двома сумками поїхали і з двома сумками двоє котів. Гурт «Забавка» і «Дмитрик» на фотовиставці виконують свої музичні твори, які написані від початку повномасштабного вторгнення. Я вставала серед ночі, заглядала в прірву на краю, не дивися в мої очі. Хмельничанка Олена каже, регулярно відвідує обласний художній музей. Розповідає свої враження від фотовиставки. Чудовий збір матеріалу, вражає своєю відкритістю, образністю. Дивує те, що автор з простих, як би мовити, таких пейзажів, сюжетів доносить щось своє. Жаль, що не була в Маріуполі до війни і мрію, щоб все відбулося якнайкраще, якнайшвидше. Окрім фотосвітлин, каже науковиця обласного художнього музею Ольга Нікітіна, відвідувачі зможуть переглянути короткометражний авторський фільм Артема Березнева «Амнезія». Можливо, комусь сьогодні хочеться втратити цю пам'ять, втратити пам'ять про біль, про те горе, яке ми переживаємо вже котрий місяць війни. Проте амнезія не про біль. Вона про те, що навіть після пережитого потрібно повернутися і любити це місто, відбудовувати його і дарувати йому прекрасну, щасливу подальшу долю. Триватиме фотовиставка до кінця місяця. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.